Вийшов погодувати собаку та отримав осколкове поранення від ворожої ракети, що влучила в сусідній будинок. 15 жовтня минулого року Аслідін Шамсудінов майже не пам'ятає. Тоді чоловік разом із дружиною мешкав в Оріхові Запорізької області, в 6 кілометрах від лінії фронту. Повністю взяв унглуханус, 25 собак. Взяв зубами пирашки, це я точно пам'ятаю. І в цей момент прилетіло. І прилетіло це на мене. А потім глаза відкриває, як будто взагалі ноги нет. Глаза відкриває, собака на праву ногу у мене, в зубах пирашки і сльози. Я взагалі сознання потерял. Коли чоловік знову прийшов до тями, почав кричати від болю. Розповідає, на допомогу прибігли військові медики, які були неподалік. Надали йому домедичну допомогу, потім ушпиталили. Операція спину, осколки і праву ногу. Операцію робили. Аслідін зізнається, якщо б не поранення, не поїхав би з рідного міста. Ми жінки були, йшов 200 сусідів, по-моєму. Да? А квартал пішли, я сам кам'янці живу. Кожен день з роботи прийшов. Каждый божий день. Кто дал ключи от калитки, а кто текали, убежали, так через забор я прыгал, что карбу жена. Дружина Аслідіна Оксана розповідає, востаннє була у рідному місті восени, аби перевезти зимові речі до Запоріжжя. Тоді з донькою потрапили під обстріл. Пакети попакували, там кое-що з одежі, кое-що із кухонної утварі, бо одна тарілка, извините, теж. Перевезли, тільки занесли на почту і почало стріляти якраз біля почти. Потолки сипляться, на тебе там ті пластини лежать. І оце вони почали падати, здання двихтить, воно прямо в угол здання практично попало, там в крильцо. Ми в коридорі поховалися з дівчатами на почті. Дитина плакала, в неї була істерика, вона кричить, поїхали бігом, думаю, кажу, давай обстріл закінчиться, треба ще ж до маршрутки добігти. І ми ото попакували речі, відправили посилками і до маршрутки галопом летіли. Найближчим часом Оксана знову планує поїхати до Оріхова, аби забрати літні речі. Сестра казала, що стіни стоять, по крайній мірі, так як було. Там, каже, одне вікно відпало, там забивали трошки. Я їздила, то ночувала там 3 дні, вважай, на вулиці. Просила там знайомих, вони прийшли, допомогли мені забити хоча б вікна ДВП. На кришу пленку трохи кинули, щоб побило добре. Єдине, що зараз турбує – здоров'я чоловіка, каже Оксана Черевко. В одній з лікарень Запоріжжя Аслідін Шамсудінов перебуває вже 5 місяців. Нині потребує реабілітації, бо не може самостійно пересуватись. Воно платне, нам це просто не по карману. У нас єдиний істочник доходу – це моя зарплата і 2000 ВПО. Люди допомагають, да? Піддержують, ось і мам приїжджав. До нас, якщо б не ця допомога, ми б вже просто... Надіжда є, будемо відновлюватися, всі сили будемо для цього прилажувати. Крина Галунова, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.